Пенсійний фонд України розширює можливості для користувачів. На інтернет-сторінці служби зробили нову послугу під назвою «Один дотик». Цей сервіс дозволяє громадянину, який хоче оформити пенсію, зробити заявку в електронному вигляді. Але пенсійний фонд все ж таки доведеться відвідати, аби ідентифікувати особистість. Для підтвердження відсканованих документів із собою слід взяти їх оригінали. Людина, коли приходить для ідентифікації, вона надає всі оригінали документів для того, щоб спеціаліст звірив відповідність сканованих документів оригіналам. Тому що трапляються такі випадки, що, наприклад, копію паспорта, який не є чинним.